Доброго дня! Вас вітає компанія «Мініагро» міста Чернівці. Сьогодні представляємо вам трактор «Донфенг» 404 G2 з реверсом, з кабіною. Даний трактор у нас на 40 кінських сил, з 4-циліндровим мотором, зеновським 490. На даному тракторі встановлено два НШ-насоси, які відповідають за гідравліку руля і гідравліку навіски. Даний трактор є повнопривідним, 4х4. В даному тракторі є вал відбора потужності 540 1000 обертів, розітка під причіп і гідровиходи. Задні шини на даному тракторі у нас 12,4х24 з розбірними дисками для збільшення або зменшення колії в даному тракторі. Передні колеса у нас 7,5х16, противага 20 кг, в сумі 120 на передку. Акумулятор, варта, бачок гідравліки руля. В даному тракторі двохдискове щеплення, 8+8 передач. Ричаг переднього моста, можна його включити, виключити. Повишені, понижені, вал відбору потужності. Ручний газ, навіска, коробка передач, пічка, вентилятор, реверс, рівна підлога. Нагадую про те, що ви можете прийти в нашу торговельну компанію, протестувати даний трактор. Вибір у нас великий. Дякую за увагу. До побачення.